Привіт усім! З вами на 9-му Яна Кондратєва та мій прогноз погоди на середу 30 серпня. На екваторі робочого тижня спекотно буде тільки в офісах. За вікном у Дніпрі передбачається похмурий та прохолодний день. Від ранку до обідньої пори де-ніде навіть покрапає дощик. Розвидниться у височині лише надвечір. Температурні показники очікуються по-осінньому низькі – від 14 тепла уночі до 17 із плюсом у день. Натомість північний вітер буде не дуже завзятим. Його сила – 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск також у межах норми. Тим часом добре самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Середа на просторах всієї Дніпропетровщини похмура та прохолодна. У південних містах Марганця та Нікополі чинне найвища температура – 16-20 градусів вище нуля. Опадів тут не передбачається, однак вітер із північної буде нещадним. Його пориви сягатимуть 12 метрів на секунду, така ж їхня потужність підкає і Кривий Ріг. Тим часом у жовтих водах вітер 11-метровий. На заході області також не дощитиме, а діапазони температури очікуються наступні. Плюс 14-18 за Цельсієм у першому регіоні, 12-17 тепла у другому. У Кам'янському тим часом без опадів, однак у сусідніх Новомосковську та Павлограді недовго покрапає дощик. Перші два міста матимуть на термометрах від 13 до 18 градусів вище нуля, у третьому регіоні – 12-21 із плюсом. Потужність вітру усюди різна – 8, 10 і 12 метрів на секунду відповідно. Тиск атмосфери на Дніпропетровщині комфортний. Тим часом на морських узбережжях України завершується курортний сезон, принаймні до бабиного літа. Так, сонячна Одеса 30 серпня вмить стане похмурою. Позасмагати не вдасться ще й тому, що при 15-20 градусах тепла в купальниках доволі прохолодно. Тим паче вітри тут гулятимуть з півночі на північного сходу. Їхня сила 9 метрів на секунду. Вода у Чорному морі натомість тепліша за повітря на узбережжі. Її температура плюс 22 за Цельсієм. Хвилі Азовського моря прогріються більше до 23 із плюсом, а у височині над Бердянськом переважатиме сонце. За вікном тут плюс 16, плюс 22 градуси і 10-метровий поривчастий вітер. Тиск атмосфери близ обох морів зависокий. І на поточну годину це остання інформація про погоду. Не піддавайтесь меланхолії неба. Ваш настрій залежить лише від вас. Бажаю натхнення, наснаги і чекаю на нову зустріч завтра. Як завжди, на 9-му. Бувайте!